Мені дійсно надходили погрози із джерел, яким я довіряю, надійним джерелам. Це були надійні джерела, що відстежують мої переміщення щоденні, куди я воджу дітей, де навчаються діти, як дітей звати, де я проживаю і так далі. І мене, звичайно, це насторожило. Журналіст видання «Західнет» Андрій Дрозда каже, що підозрює у цих погрозах представників таких громадських організацій, як «Шквал», «Сокіл», «Розвиток громади», «Українська спілка учасників АТО». Я ж не можу спрогнозувати поведінку цих людей, коли почнуть залякувати членів моєї родини чи дітей, тим більше, що були інциденти, коли я дітей водив до школи, і відбувалося стеження з машини, і там мені сигналили і так далі. Я це розцінюю, звичайно, як погрози серйозні, які вартують уваги, на які треба реагувати в законному полі. Це не є індульгенцією для будь-яких людей погрожувати, тим більше застосовувати насильство. Очевидно, правоохоронні органи мають цим займатися. Разом із тим, позиція медіа і журналіста була б набагато переконливішою, якби вони, висвітлюючи ці конфліктні ситуації, дотримували стандартів. Коли вони стандарти порушують, не дотримуються, фактично стають на сторону свого власника, Західнет належить Садовому, на якого, власне, атакують ці всі активісти. Всі наші публікації, зокрема, до яких я причетний, на сайті Західнет, мені здається, що вони відповідають, я впевнений, що вони відповідають журналістським стандартам. Тобто ми оперуємо фактами, а не домислами. Андрій Дрозда та редакція «Західнет» звернулися в Національну поліцію, СБУ та прокуратуру щодо тиску та погроз на журналістів. Мені не хочеться вірити в те, що якось на це не відреагують. З іншого боку, ми як приватна компанія так само застосовуємо ті засоби захисту, які вважаємо за необхідне. І я сподіваюся, що ми зможемо захистити наших співробітників з тим, щоб вони спокійно ходили по вулицях і спокійно спали. Ось що каже голова організації «Розвиток громади» Назар Лисяк про підозру їх організації у погрозах журналісту. Я заявляю відкрито, ні я, ні представники моєї організації пану Андрію не погрожували і жодних дій не вчиняли проти нього чи проти там його команди. Появляються такі статті в нашу адресу, що ми там псевдоактивісти і будь-які інші закиди, які нам закидують. Хоча цю інформацію треба підтверджувати. Якщо в них є якісь факти, то хай надають. Якщо немає, це неправильно і неправдиво. Юрист Юрій Танасійчук каже, що перешкоджання роботі та погрози журналістам – це кримінальна відповідальність. Громадяни України, як і журналісти, журналісти особливо, однозначно повинні почуватись в безпеці, і ця свобода вільного висловлювання має бути забезпечена правоохоронними органами. Якщо є сумніви щодо якісної роботи правоохоронних органів і з'являється публічний заклик, звернення уваги щодо залякувань і розслідування цієї справи, то будь ласка, я звертаюсь і до працівників медіа, підкріпіть це доказами, які можуть підтверджувати кожне ваше слово. За словами речниці Нацполіції Львівщини Світлани Добровольської, за цим фактом розпочато досудове розслідування та відкрито кримінальне провадження. Ірина Ферен, Анатолій Кірачук. Новини на Суспільному. Львів.